виконання робіт по заміні ізоляторів на опорах 9, 10, 11 і 12. Володимир Гарасимів окреслює бригаді об'єм робіт. Це плановий ремонт. На лінії потрібно замінити порцелянову ізоляцію. Лінія часто відключається, і з метою запобігання відключенням лінії міняють її на скляну ізоляцію. Нещодавно бригада повернулася із Миколаївської області. У населеному пункті Снігурівка допомагали відновити пошкоджені внаслідок обстрілів об'єкти енергетики. Мешканці міста понад півроку жили без електроенергії, тепла та води. Два тижні в таких умовах провели і майстри з Львівщини. Під час обстрілів укриттям для них були окопи військових. Там ми так само відновлювали лінії 35 кВт для заживлення містечок і сіл після бойових дій, тому що там дуже багато було проводів обірваних, опори пошкоджені. Ну, ми це все ремонтували. Коли там була тривога, то ми старались, бо ми працювали там коло об'єкту, скажімо так, підвищеної небезпеки, і коли старались від'їхати подальше, десь сховатися, або посадці, або були окопи. Це Львів, це тільки Львів, це місто Львів. Оця павутинка. Усі міські електромережі від підстанцій до розпредільних пунктів та трансформаторних будок, наче павутина на величезному панно. Ми у міській диспетчерській «Львівобленерго». Саме тут абонентам припиняють подавати електроенергію відповідно до графіку вимкнень. Оператори виконують вказівку, яку їм дають із центральної диспетчерської, а вони отримують її від «Укренерго». Наприклад, де по телеуправлінню вимикаєш, даємо команду на відключення, чекаємо відповідно пару секунд, поки прийде підтвердження. Диспетчера дають команду або відключити першу групу, або другу, або третю. Інколи буває, що накладаються дві групи. Оце, що можливе відключення, це коли йде накладка двох груп, тому що не вистачає потужності. Немає окремо виділених підстанцій, де б живели тільки котельні, тільки провайдери і так далі. Це є всі побутові підстанції, звідки живиться побут, населення, і вони всі під'єднані так само туди. Ну, ніхто не розрахований на таку ситуацію, яка зараз склалася. Однак не всюди здійснити вимкнення можна за пультом. 60% міських підстанцій потребують фізичного вимкнення, тобто з кнопки. От підстанція, от щоб ви розуміли, коли приїжджають, оце є всі фідера, які потрібно відключити. Це от 54 фідери, які треба, ну, для деяких підстанцій відключити вручну. І потім через 4 години це все треба включити так само вручну. Це не займає ні 5, ні 10 хвилин. А скільки часу займає така поїздка, залежить від трафіку на дорогах, розповідають електромонтери операційно-виїзної бригади «Львівобленерго». Щодня вони стежать за 4 пунктами розпреділення електроенергії. До слова, таких в одному районі міста до 20. Вмикають чи вимикають лише за вказівкою диспетчера. В РП-2 відключаємо вимикач приєднання БМ-27. РП-2 вимикаємо приєднання БМ-27. Одне таке вимкнення обмежує подачу живлення до 10 будинків. Поки об'їдуть усі зазначені пункти, мине час. Так пояснюють затримку до півгодини. На додаткові навантаження енергетики не скаржиться. Просить споживачів потерпіти і з розумінням пережити цей важкий для всіх період. Адже всі ми прагнемо світла, борючись із темрявою. Кожен на своєму фронті. Тетяна Дієк, Вадим Кальченко, програма «Очі».